У п'ятницю, 2 листопада, біля 10-ї години вечора на телефон оперативного чергового УМВС у Чернівецькій області поступив дзвінок від мешканця міста Чернівців. Громадянин повідомив, що став свідком убивства по вулиці Винниченка, 20А. Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою було констатовано дійсно, що на даному місці виявлено труп невстановленого чоловіка, а також було встановлено очевидців, які бачили, крім того чоловіка, який повідомив міліцію, бачили злочинця, який втікав з місця події. В результаті проведених першочергових заходів було встановлена особа загиблого. Ним виявився мешканець міста Чернівці, молодий хлопець 92-го року народження. На даний час по даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Як повідомив на брифінгу начальник управління карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області Руслан Домніцак, неподалік від місця події було знайдено знаряддя вчинення злочину. Це обріз мисливської рушниці. Саме ним злочинець розправився із жертвою, вистріливши з близької відстані в область голови. Наразі правоохоронні органи відпрацьовують декілька версій можливих причин убивства. Однією з них є версія, згідно якої вбивця сплутав молодого хлопця з кимось іншим, говорячи термінологією криміналістів, сплутав об'єкт. Сьогодні особа злочинця не встановлена, тривають слідчі дії. Загиблий хлопець був у відмінній спортивній формі, час від часу займався супроводом і охороною приватних підприємців, переважно поза межами області. На стоянку приїхав на автомобілі свого родича. Управління карного розшуку закликає усіх громадян, які можуть надати інформацію по цій справі, звернутися до правоохоронних органів у будь-якому вигляді для якнайшвидшого розкриття злочину.